І хочу подякувати ще на кінець за чудесні квіти, які нам прислала Анна Марія. Це чудесна дівчинка, яка співає, збирає гроші для військових. Вона чудесна дитина, вона вже у нас два рази була в церкві. А це, до речі, та дівчинка, який от всі, хто дивиться мене, на каналі бачив кліп Анни Марії. Ми тут його знімали, тут ми записували, тут я її записував фонограму. І ця чудесна дитина прислала нам оці чудесні квіти. Дорога Анна Марія, щиро тобі дякую за твоє добре, таке, хоча дитяче, але таке велике, доросле серце. Дякую тобі, дорога Анна Марія, нехай Господь Бог тебе благословить, нехай Господь Бог благословить всю вашу родину. І щоб ти мені була готова, так як ми молимося, Анна Марія. Бог тебе готує, щоб на тобі сталося чудо. Ти маєш бачити. Здоров'я тобі, Божого благословення. І многоє, і благая літа. Многоє літа, многоє літа, многоє літа, многоє сотвори, Господи, многоє. Многоє літа, хай сонце світить і во здоров'я щастя хай дає.